Добрий вечір. Мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І будемо говорити про топ-тему другого дня. І говоримо про те, що співробітники Служби безпеки України затримали агента Національного антикорупційного бюро, який напередодні нібито намагався дати хабар першій заступниці Державної міграційної служби України Діні Пімаховій. Не нібито намагався, але намагався дати хабар. І у нашій студії ми вітаємо Олексія Баганця, тричі заступника Генерального прокурора України. Доброго вечора, Олексію. Добрий вечір. Давайте спершу послухаємо, що про цю всю ситуацію думає очільник антикорупційного бюро України Артем Ситник. Зрив конкретної операції по документуванню корупційної схеми в Державній міграційній службі України. Друга мета – це зірвати всі операції, які здійснюються підрозділом офіцерів під прикриття Національного антикорупційного бюро України. І саме це було головною метою проникнення в конспіративні приміщення антикорупційного бюро. Ця мета також досягнута. Операції, на жаль, припинені. І це, навіть з точки зору моралі роботи антикорупційних органів, є просто аморальним. Олексію, ви людина кваліфікована, так? Тричі заступник Генерального прокурора України. От загально оцініть ситуацію, що відбувається в країні. Взагалі правоохоронні органи існують у нас чи ні? Дуже риторичне запитання, але відповідь на нього повинна бути одна. Сьогодні ніхто не може заперечувати об'єктивно, звичайно, той, хто підходить до розгляду цього питання, про те, що дійсно сьогодні в Україні йде війна правоохоронних органів. Як тих, що раніше існували, так і новостворених. До речі, Любомир, я тобі вже говорив попередньо, ще навіть перед ефіром, що я категорично займаю позицію про те, що правоохоронна система України, на превеликий жаль, знищена. Її немає. На сьогоднішній день є старі правоохоронні органи, які існували до цього, і є новостворені правоохоронні органи, які займаються, на превеликий жаль, сьогодні паралелізмом в роботі. Про те, що таке буде, я попереджав ще у 2014 році, коли працював заступником Генерального прокурора України і готовив листа президенту України за дорученням тодішнього Генерального прокурора Віталія Яреми, де ми попереджали про те, що створення антикорупційного бюро на той час було, по-перше, воно не відповідало вимогам законодавства України. Чому? Тому що в Кримінально-процесуальному кодексі України з 2012 року існувала необхідність створення Державного бюро розслідувань, яке буде займатися виявленням, розкриттям і розслідуванням злочинів, чинних найвищими посадовими особами. Ми також тоді говорили президенту про те, що який смисл сьогодні буде створювати новий правоохоронний орган, який буде займатися розслідуванням злочинів, які вчинені знову ж таки найвищими посадовими особами. Ми говорили про те, що буде паралелізм в роботі, що буде виникати конфлікти між цими правоохоронними органами. Але як зреагував президент на наші такі звернення, мені невідомо, але відомо те, що такий орган був створений. І саме в цьому законі були закладені підвалини, які сьогодні дають результати, що сьогодні боротьби з корупцією фактично немає, а є її імітація. І сьогодні просто ті органи, які повинні займатися боротьбою з корупцією, вони більше цим займаються на екранах телевізора, як на сьогоднішній день у вас, а реальних результатів немає. Олексій, але погодьтеся зі мною, що якщо б Генеральна прокуратура України, Служба безпеки України працювала в правовому полі, це раз, виконувала свою функцію, це два, то створення Національного антикорупційного бюро України ніхто б не ініціював. Ви розумієте, Любомир, я буду говорити такі речі, як я думаю. Ви погоджуєтеся з моїм ствердженням чи ні? От ви говорите, підстав для створення НАБУ не було. Але якщо б Генпрокуратура, СБУ працювали відповідно, виконували свою функцію, то я з вами погоджуюся, третього правоохоронного органу би не треба було. Можна погодитися з вашим висновком, розумієте? Як версія, вона принаймні має на існування. Версія має на життя, не буду спростовувати. Я просто хотів сказати про те, що скільки б не створювали нових антикорупційних органів, які б не створювали антикорупційні суди, повірте мені, ви посилались на мій значний досвід правоохоронної діяльності, хочу вам сказати, це нічого не дасть позитивного в частині одержання необхідних результатів по боротьбі з корупцією. Нічого не дасть. Я з вами погоджуюсь, так? Наприклад, давайте зараз обговоримо з вами, як людиною кваліфікованою, статтю 370, якщо мені не зраджує пам'ять, Кримінального кодексу України. Прошу режисерів вивести її на екран. І про що вона говорить?
Отже, стаття 370 «Провокація хабаря». Саме у цьому звинувачує Генпрокуратура агента Національного антикорупційного бюро. Провокація хабаря, тобто свідоме створення службовою особою обставин і умов, що зумовлюють пропонування або одержання хабаря. Те саме діяння вчинене службовою особою правоохоронних органів. Тобто ми говоримо про агента НАБУ. Стаття стара як світ, погоджуєтеся зі мною, так? Реанімована. Чи багато є засуджено співробітників Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ? Ви довгий час працювали в прокуратурі за цією статтею. Хочу вам сказати, що факти провокації хабара мали місце в діяльності правоохоронних органів і раніше. Любимир. Абсолютно Я з вами вірно. погоджуюсь. Абсолютно Я вірно. про це й говорю. Да. Чи багато було судових вироків за цією статтею? Я переконаний, що дуже мало. Я передивлявся Да. судовий реєстр. Да, що Наприклад, дуже два мало. факти було не доведено. Дуже мало, я з тобою згоден. Ви розумієте, ну це така норма закону, яка ніколи, вона, якби в тому вигляді, як раніше правоохоронні органи відносилися до боротьби з корупцією чи взагалі з злочинністю, цю статтю застосувати до працівника правоохоронного органу дуже складно. Чому? Якщо не буде проведена, тобто якщо не проводились негласні слідчі розшукові дії або оперативно-розшукові заходи з метою документування таких незаконних дій працівника правоохоронного органу, доказати правоохоронцю тому, що він чинив цей злочин, ну, практично неможливо. От якщо у нас є наяву результати оперативно-розшукових заходів, які проводилися в суворій відповідності до вимог цього закону, з дозволу слідчого судді, при узгодженні позиції з прокурором, який наглядає за цією оперативно-розшуковою справою, да. Або проводились негласні слідчо-розшукові дії вже в рамках кримінального провадження, теж у відповідності до вимог закону, тоді можна доказати провокацію хабара. В цій ситуації, яка трапилась у нас між НАБУ і Генеральною прокуратурою України, ну і СБУ, треба зазначити одне, що коли людина звертається з такою заявою, що мені пропонують хабар, працівники правоохоронного органу зобов'язані зареєструвати цю заяву в єдиному реєстрі досудових розслідувань і перевірити її слідчим шляхом. Тобто сьогодні засуджувати однозначно, що дії що Генеральної прокуратури були незаконні, і працівнику Служби безпеки теж не можна. Це зарано. Покаже слідство, от буде проводити розслідування, тоді воно покаже, чи була там дійсно провокація хабара з боку цього агента НАБУ, чи її не було. Чому? Тому що озвучені або викладені в засоби масової інформації НАБУ роздруківки розмов між цим так званим агентом і діючим першим заступником голови Державної міграційної служби, мені як правоохоронцю, я всіх матеріалів не знаю, але те, що я почитав, ну не безгрішна і, вибачте, і державний службовець. Да. Не безгрішна. Корупція є. Не можна тут забігати, але вона не безгрішна. Але ознаки корупції, Да. так? Але, ще раз кажу, вона могла на будь-якому етапі проведення оперативно-шукових заходів, могла на будь-якому етапі звернутися в правоохоронні органи і сказати, що мене провокують до одержання правомірної вигоди. Це її право, їй цього ніхто не заборонить. Версія того, що озвучує директор НАБУ, вона теж має право на життя, бо сьогодні йде дійсно війна між правоохоронними відомствами. Але мене, любими, і ти не зовсім мене хотів чути, і суспільство мене не чує. Я з 2014 року говорю, що, шановні друзі, ви шляхом проведення так званих реформ, ви знищили правоохоронну систему, ви ліквідували систему, яка характерна для всіх ведучих держав світу, політика стримувань і противаг між правоохоронними органами, щоб не було в нас жодного правоохоронного органу, який своїми повноваженнями і своєю безкарністю, безвідповідальністю повинен підвищуватися над всіма іншими. Немає ні в одній країні світу. І саме головне, Любомир, вони знищили прокурорський нагляд. Скажіть, будь ласка, в якій країні світу заступник генерального прокурора, який очолює антикорупційну прокуратуру, не підпорядковується своїм генеральному прокурору, своїм керівнику? Ну в якій країні світу? Любомир, Це не ви можу... про кого? Я про Холодницького і про Луценка. Мене прізвища не цікавлять. Я говорю про посади. От я тобі навожу прикладів. Ми можемо те говорити, що я дійсно представник тої старої системи, може він по-старому думає. Ні. Я для себе, розумієш, я людина, яка не хочу дуже, щоб мене обманювали на такому високому на державному рівні. Коли з-за кордону, із-за меж моєї держави мені насаждають ті форми, ті державні інституції, ті судові органи, яких в країнах світу ведучих немає. От приклад. Ви про антикорупційний суд. Давайте ще повернемося все-таки до провокації підкупу. У мене запитання до вас як до фахівця від журналіста, який в юридичній тематиці
частково розбирається, але не так глибоко, як ви, так? Коли провокація підкупу вважається завершеною? От де ми можемо стверджувати про доконаний факт? З відео це зрозуміло з цього всього? Ні. Я хочу сказати, що, по-перше, я не знаю, чи всі відео озвучені в засобах масової інформації. Якщо вони проводили розробку і проводили ці оперативно-розшукові заходи, починаючи з квітня місяця, то нам треба, вибачте, дослідити всі аудіо і відеозаписи, які проводяться в рамках цієї оперативно-розшукової справи. От коли дослідимо всі ці записи, ми їх роздрукуємо на текст, ми ознайомимося із розмовами, і хто кожен говорив, агент, що говорила ця державна службовця, може там проводились якісь оперативно-розшукові заходи відносно інших службових осіб цієї міграційної служби. Тобто все треба дослідити разом. Якщо ми встановимо, що представник, агент, представник або НАБУ, або їхній офіційний працівник чи людина, яка з ними співпрацює, якщо він під час зустрічі з цією людиною провокував її, тобто схиляв її до вчинення злочину, то навіть, вибачте, Європейський суд в своїх рішеннях говорить, що це є порушенням Європейської конвенції з прав людини. Але якщо він просто пасивно спостерігав за діями державних чиновників, вибачте, шукав документи, одержував відомості, необхідно йому треба було отримати якісь речі, да, то він має це право зробити, але тільки тоді, як агент, тоді, коли він працює в складі організованої злочинної групи чи злочинної організації, або якщо він приймає участь в проведенні негласних слідчих розшукових дій, то в нього для цього мало, що він агент, у нього повинна бути постанова слідчого, у нього повинен бути дозвіл керівника органу досудового розслідування або прокурора, який здійснює нагляд за розслідуванням по цьому кримінальному провадженні. І лише тоді він має право приймати участь у проведенні негласних слідчих розшукових дій. Знаючи, як працює сьогодні НАБУ, от я спостерігаю за ними вже давно, розумієте? У мене склалося враження, і я вважаю, воно не помилкове, і час підтвердить мої сумніви або мої підозри, в тому, що вони все-таки відносяться до вимог закону недбало, що вони для того, щоб вдержати результат і пропіаритись, вони допускають порушення закону, які їм, вибачте, Любомир, вилізуть боком пізніше. Це і підрив авторитету органу державної влади, це і порушенням прав людей, і, вибачте, це підрив іміджу нашої країни в світі. Агенти Катерина і Сергій, так? Це вони брали участь в оперативно-розшуковій діяльності, так? Це називається такою абревіатурою ОРД. Це правильно я говорю, так? Так. От оці всі публікації, які виходять в пресі, на телебаченні, це ж фактично розсекречування матеріалів. В якій ще країні, можливо, ви знаєте таку країну, я не знаю, де ці всі матеріали публікуються відкрито не журналістами, так, бо журналісти вони їх можуть, коли йде слідство, вони якимсь чином їх дістали і публікують, але саме правоохоронними органами публікуються як кіно. Любомир, ви погоджуєтесь зі мною? Любомир, попав своїм запитанням в точку, це те, що для мене, як для правоохоронця, наболіло. Якщо чітко закон говорить, що всі методи, заходи, люди, які в цьому приймають участь в рамках оперативно-розшукової діяльності, вони є що? Таємними. І вони проводяться скрито від суспільства. І не можна ні в якому разі видавати ці методи діяльності оперативно-розшукових підрозділів. Те ж саме, я тобі скажу, коли вже зареєстроване кримінальне провадження, не можна публікувати відеофільми із матеріалів оперативно-розшукової справи чи із матеріалів кримінального провадження. Це категорично заборонено. Тобто в цій ситуації, я вважаю, допускають порушення як НАБУ, які нам фільми, пам'ятаєш, по Розенблату демонстрували, там монтували і так далі. І сьогодні, я вважаю, незаконно діє і Генеральна прокуратура Ви ж розумієте, вони показали лиця агентів, так? 112-й канал, він транслює з-під будинку агента Катерини, так? Не доведено, чи ці показують потім, Генеральна прокуратура України показує машини, на яких нібито їздить агент Катерина, будинок, де нібито живе агент Катерина. Не зрозуміло, чи це її, чи це не її. Так? Це порушення закону. Але ви розумієте, але в суспільстві просто створюється певна картинка і певна думка. Ви погодьтеся зі мною. Якщо дорогі машини, дивіться, так вони, значить, також корупціонери. Так, показано дві Масераті, де середня ціна Масераті однієї 200 тисяч доларів. І ми не знаємо, чи вони, кому не належать і так далі, чи має відношення ця Катерина. Абсолютно правильно. Наше суспільство на сьогоднішній день заряджене на що?
воно сьогодні біднішає, воно гірше живе, вже ці останні з кожним роком гірше і гірше. І тому чим більше показують про людину, про наявність її матеріального забезпечення, чи воно доведено, чи воно законно набуте, це викликає у людей неприязнь. І я думаю, що в цій ситуації, коли це роблять правоохоронні органи, вони теж на це розраховані. Я вважаю, що це прояв беззаконня. Це не є свідчення того, що ми будуємо європейську державу. А давайте все-таки подивимося невеликі відрізки цього відео. Я би просив режисерів спершу показати відео, яке оприлюднило Національне антикорупційне бюро, і наступним куском встик, як в нас кажуть, відео оприлюднене Генеральною прокуратурою України, і потім я запитаюся дещо в тричі екс-заступника Генерального прокурора Олексія Баганця. В принципе, это возможно, ну, да, в этом. Делается все так красиво, что знаешь, никто не докопался. Ну, я тебе так скажу, не 30 минут. Это без особо там. Ну, я как бы озвучиваю, Да. да. Ну, Озвучиваю 30. Если да, то да, если нет, то в смысле вообще кавычки не стоит. ну, он каким-то посредником типа обратился, но он не хочет ни с какими посредниками там работать. Нет, ты спрашивал, как должна поступать. Потому что я понимаю, я просто хочу сказать, что это основание у него просто отсутствует. Не, ну да, если это если это юрист тут представляет не против, я скажу, никак не хочет с этим заниматься. Ось ми подивилися відео. Нагадаю, що в нашій студії ми розмовляємося з Олексієм Баганцем, заступником Генерального прокурора, тричі екс-заступником Генерального прокурора України. До нашої розмови доєднується також Олександр Лємінов, головний експерт антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. От ви обидва бачили ці відео. Відео, яке оприлюднило НАБУ, і відео, яке оприлюднило ГПУ. Ви бачили їх, так, я думаю? От в мене запитання спершу до вас, пане Олексію. От вам не здається, що на першому відео, скоріш за все, коли ще співробітники Служби безпеки України не документують працівницю Державної міграційної служби України, вона впевнена, так, от, вона озвучує суму 30 тисяч. Так, вона чітко це говорить, впевнено. На другому відео, де вже документується агент Національного антикорупційного бюро України, і, скоріш за все, вона знає, що її НАБУ веде, так, і вона вже співпрацює з Службою безпеки України, вона є більш обережніша. Тобто вона в своїх висловлюваннях більш обережніша, не є такою чіткою, впевненою. Ви погоджуєтеся з тим твердженням? І тому це два нерівнозначні докази. Що хочу сказати? Ви, будь ласка, не приймайте одразу за чисту монету, як уже допустимий доказ, то, що ми подивились, або показали нам роздруківку розмов. Це, як то сказати, це попередня інформація, яка підлягає перевірці шляхом, я вже говорив, шляхом перевірки інших доказів, які зібрані по справі. Перш за все, треба виходити з того і перевірити, чи оці відеозаписи, вони проводились відповідно до вимог закону чи ні. Розумієш? Тому його на 100%... Тобто, пане Олексію, тут я хочу зробити невелику репліку. Тобто ви піддаєте сумніву відео, які показують правоохоронні органи в Україні? Так. Як Генеральна прокуратура Абсолютно України, так і НАБУ. Так а що ми робимо в цій країні? Ще раз кажу. З вашої логіки, я розумію, що тоді і ГПУ, і НАБУ просто дають фальшивки суспільству. Ні, я цього не стверджую. От вам тяжко мене зрозуміти як правоохоронці. Я ще раз кажу, оцінку доказам, які зібрані на стадії досудового розслідування, вони допустимі чи ні, дає суд лише тоді, коли до суду надходить обвинувальний акт по конкретному кримінальному провадженню. Я згоден повністю. Тобто не можна сьогодні сказати однозначно на підставі цього відео, зробити висновок, що агент, як хоче Генеральна прокуратура переконати тому, що цей агент вчиняє провокацію хабара. Не можна 100% і говорити про те, що опублікували НАБУ, де роздруківку розмов між агентом і державним службовцем про те, що державний службовець говорить про те, що тут треба 30 тисяч, буде коштувати ця робота з виготовлення цього паспорта і так далі. Ви розумієте, ми так дійдемо до абсурду. Так ми вже дійшли до абсурду, майже. Особливо, якщо ви ходили
виходити з того, от ми з моїм колегою дуже слухали, нам читали на одному з телеканалів, коли нам генеральний прокурор переконав в тому, що от якби оцей так званий агент пропонував гроші державному службовцю за вчинення законних дій, тоді б у нього не було провокації хабара. А от якщо він пропонує за вчинення незаконних дій, то є провокація хабара. Ну це маразм. Розумієте? То, що ми нам поговорили, тут можна будь-який висновок зробити, в тому числі, і ти як версію говориш, що воно має право на життя. Я не виключаю, що в той момент, коли остання була зустріч, ці переговори зафіксовані, що вже наша державний службовець, яка вже на той час була заявницею Служби безпеки України, вона вже могла контролювати свої дії, контролювати свої вислови і навпаки розкручувала за завданням оперативних служб вже СБУ, розкручувала цього так званого агента. Тобто вже ціллю не були 30 тисяч доларів, а вже був ціль агента БУ. Абсолютно правильно. Олександре, ви що думаєте? Погоджуюсь з цією тезою, особливо мене також здивувала вчорашня інтерпретація Генерального прокурора стосовно норм кримінального права і кримінального процесу. Ну це стабільна у нас ситуація стосовно Юрія Віталійовича, того не сильно багато йому треба уваги приділяти. Стосовно цієї ситуації, що розгорталася, там вже не один епізод був, там вже не тільки фігурувало це останнє, коли документували безпосередньо вже агенти НАБУ. Перед цим ще ж були епізоди, і сам Юрій Віталійович визнав, що там була передача неправомірної вигоди у вигляді 15 тисяч доларів. Як наслідок, видно, наскільки вона дійсно впевнена в тому, що вона робить і що вона хоче в тих відео, там, де те, що виклало НАБУ, і в свою чергу, звісно, вона інакше себе поводить в тих відео, що були опубліковані ГПУ. І більше того, мене дивує насправді, ще здивував її пояснення окреме, прес-конференція, також вчорашня, коли вона зазначала і розставляла акценти, що я самостійно, на власний розсуд написала заяву в Службу безпеки України. От таке враження, що завчила текст попередньо, який вчора і озвучила. Агенту Катерині влітку дарували квіти журналісти. Ви пам'ятаєте цей випадок, я так? пам'ятаю. Поки ви не пам'ятаєте, напевно, Я так? ні, Возили не квіти буду. деякі Возили, журналісти, але так? передавали не особисто, а Не через особисто, а через прес-службу. когось. За законом, так? Агент є розсекреченим. Ну, всі бачили фотографію, знають прізвище і так далі. За законом ж має тепер бути надана охорона, погоджуєтесь? Звичайно. Що агенту Катерині, так само і Інші. агенту Сергію. Погоджуєтесь, так? Скоріше за все, цього не буде зроблено, правда? Ні, чому? Я думаю, що охорона їм буде надана. Я більше схиляюсь до того, Але що вона хто буде тепер надана. буде захищати? Так, от НАБУ, воно залишається саме, так? Ні, Ким? НАБУ і повинно їх захищати. Чому? Тому що це їхні працівники. У всякому випадку так сказав Ситник, що це не просто є особа, яка залучена зі сторони для співпраці із антикорупційним бюро, а що це їхні штатні працівники. Навіть, по-моєму, якщо я не помиляюсь, Ситник говорив, що це їхній детектив. Особливо цей останній, за Катерину не буду обманювати, а що це їх штатний детектив. Тобто людина, яка знаходиться в штаті, може там і засекречена, але знаходиться в штаті. Вже розсекречено. Да. Ну що, друзі, тут можна все говорити нам, але я в цій ситуації не становлюсь ні на яку сторону. Я людина в цій ситуації, як говорять, вільна і незалежна. Просто я до чого розмову веду, що розсекречення таких осіб, які дали згоду на працю в інтересах держави, підкреслюю, в інтересах держави з метою боротьби з злочинністю, тим більше з корупцією, таких людей, вибачте, треба берегти як зіницю ока. Це моя точка зору. Отже, НАБУ з одного боку, з іншого боку Служба безпеки України і Генеральна прокуратура України. Олександре, а де арбітр? Так, от ми зараз з вами обговорюємо, ми говоримо, люди нас слухають, дивляться. І тут хтось правий, і тут хтось правий, так? І ті говорять, що це атака на НАБУ, інші говорять, що НАБУ працювало некваліфіковано. А от чи існує в державі той арбітр, який зможе розставити все на свої місця і сказати, слухайте, ну, Насправді арбітром, якщо можна так сказати, має бути кримінальний процесуальний кодекс, який досить часто просто-напросто проходить повз ті дії, які вчиняються нашими слідчими. але ви розумієте, що зараз навіть Кримінально-процесуальний кодекс і Кримінальний кодекс з України, він трактується, знаєте, є такий вислів у нас в країні, так, закон як дишло. Куди повернув, туди й вийшло. Так, і так само зараз Кримінальний кодекс трактується, як на мене. Ні, Любомир, я не тебе Так. одну хвилинку, ти висловився. Я просто за що говорю. Про які ми, друзі, говоримо з вами про Кримінальний процесуальний кодекс, про Кримінальний кодекс. Звертаю вашу увагу, що в нас в червні 2016 року при внесенні зміни в Конституцію України, тобто з червня 2016 року, у нас діє
Конституція після внесення змін в зв'язку з судовою реформою зовсім в іншому вигляді. Так я вам заявляю авторитетно, до сьогоднішнього дня норми Конституції, стаття, яка регламентує функції органів прокуратури, не приведені у відповідність ні до Кримінального процесуального кодексу України, ні до Закону про прокуратуру. Шановні друзі, у нас повна анархія. Ми живемо з вами в театрі абсурду. От ми з товариші були на каналі, і там про це говорили. Ми живемо в театрі абсурду. Вдумайтеся, якщо по новому кодексу Генеральний прокурор, всі підпорядковані прокурори, вони що зробляють? Повинні займатися організацією досудового розслідування, не керівники органів досудового розслідування. Прокурор займається організацією досудового розслідування, процесуальним керівництвом досудовим розслідуванням. І крім того, здійснює нагляд за слідчими, причому там, а також нагляд за слідчими та іншими негласними слідчим розшукові діями. Що за нагляд? Нагляд як пастух. Але в КПК чітко написано, прокурор здійснює прокурорський нагляд за додержанням законів органами досудового розслідування. Про який нагляд за додержанням законів, якщо цей закон сьогодні порушують всі? НАБУ по-своєму порушує, Генеральна прокуратура по-своєму порушує. Правильно ви говорите по поводу арбітра. Шановні друзі, мені незручно, що мене намагаються обдурити люди, які цього не вартують, щоб мене дурити. Я спеціально вивчив діяльність законодавства і діяльність практичну антикорупційного директорату Румунії, який ми сьогодні хвалимо, говоримо, отак працюємо, там ні антикорупційного суда немає. Так заявляємо авторитетно, друзі, там не детективи НАБУ розслідують справи, директорат створений в межі, в ієрархії Генеральної прокуратури Румунії. Його очолює головний прокурор директората, який підпорядкований Генеральному прокурору Румунії. І він підзвітний Генеральному прокурору Румунії. Не слідчі. А оці прокурори, їх там, по-моєму, 120 чоловік в директораті румунському, 120 прокурорів. І вони до себе на свій розсуд залучають поліцейських, спеціалістів, експертів. А ми те, що, Любомир, з що ми починали, і ти його не сприйняв, те, що я хотів сказати, а ми займаємося створенням якихось органів нових, виділяємо мільйони туди гривень на них тратимо і так далі. А результату нема і не буде. Бо ми сформували ці органи таким чином, що, по-перше, вони не запрацюють. Це ваше суб'єктивне сприйняття, що Любомир Ференц з вами не погодився. Любомир Ференц, наприклад, як деколи поступає, коли він десь працює, і його думку не сприймає середовище, що він робить? Він, скоріш за все, скаже «дякую» і піде в інший орган. А якщо іншу працю знайде, погодьтеся зі мною, так робить розумна людина. Да. Ви погоджуєтеся зі мною, пане Олексію? Мене вибач, якщо неправильно сказав, але я хотів іменно довести до того, що, розумієте, друзі, ми повинні виходити із реальних речей. Ті, які ми можемо самі реалізувати, Україна. Мені обідно за Україну, що мені диктують. Зробіть оце, а то ми вам гроші надаємо. Зробіть оце. А якщо я категорично переконаний, що це робиться неправильно, я про це пишу, говорю, де можна. Але ж, Любомир, мене ніхто не чує. Ніхто не чує. Я в 2014 році попереджав, що цим все закінчиться, друзі. Не буде результатів, перегризуться. Сьогодні, представте собі, керівник антикорупційної прокуратури, він не має ніякого відношення до Генерального прокурора, він йому не підпорядкований. Він йому не підпорядкований, тобто він окрема процесуальна одиниця. А директор НАБУ заявив в 2015 році, для мене Генеральний прокурор ніхто. І сьогодні вони йдуть удвох до Генерального прокурора, про що домовляються, тим, що ми з тобою говорили. Про що там домовлятися? Які мирові угоди? Насправді, не те, що досадив, я не погоджу з вами, що немає результатів, насправді результати є. Вони просто не фіналізовані кінцево. Ми не бачимо судових вироків стосовно тих справ, які вже передані до суду, їх там порядка 80. Якщо ми говоримо про те, чи варто створити, чи не варто створювати, слухайте, цього ж директорату, про який ви згадали в Румунії, його ж не було в 90-х роках, він же був створений. І не просто ж так, і окремі фракції, президент колишній Румунії хотіли зняти генерального прокурора, який фактично керував цим директоратом, і вони намагалися щось зробити, що вчинити. І досить довго це була довга боротьба. Да. Погодьтесь, і він був створений. Ти розумієш, я ж не заперечую, дружище. І ви ж пам'ятаєте, скільки років цей директорат не досягав результатів? 7?
Ваня, я тобі ще раз кажу, не зато він не досягав. Це не є створення нового державного органу, як юридичної особи. Розумієш, щоб там була своя... Є велика різниця між тим, що ми створимо окрему юридичну особу і що ми створимо окремий структурний Бачиш, знову підрозділ тебе не всередині. чуєш, це я з одним із членів конкурсної комісії по набору в ДБР спорили. З ким? Да, не буду прізвищ називати. Чуєш, я йому задаю питання. Скажи, будь ласка, от як ви набирали в НАБУ? Тобто, що є де вам підстави, що НАБУ дасть результати? Боротьбі з корупцією. Кажу, у вас немає підстав надіятись на краще. Поясню чому. Ви записали в законі, з другого читання вони внесли, після другого читання, голос проголосували закон, потім внесли заборонити приймати в НАБУ слідчих, прокурорів, оперативних працівників, які останні 5 років боролися з корупцією. Я ж говорив президенту, так ви ж не будете мати результатів. Не будете мати. Що зробили в директораті антикорупційному в Румунії? Туди набирають тільки людей, які мають не менше 6 років роботи прокурором або суддею. Все. Ніяких фахівців з галузі права з вулиці ніхто туди не брав. Тому і вони дали результат раніше, ніж ми. Ми не будемо мати цих результатів. Будуть порушені законодавства. От ви говориш, що, Олексій Олексійович, там 80 чим-то кримінальних проваджень в суді направили. Ваня, хочу вам сказати, ви знаєте, що це кримінальні провадження? Більше половини – це угоди про визнання винуватості. Про визнання винуватості другорядними членами начебто злочинних організацій. Перший момент. Другий момент – це кримінальні провадження з клопотанням про закриття кримінальних провадження або в зв'язку з закінченням строків слідства, або в зв'язку з відсутністю доказів по справі чи події злочину. Це жах. Олексію, це все зрозуміло, але в мене таке запитання. Ми всі багато говоримо про румунський директорат, так? Про його успіхи, як він там працює. Ми говоримо з точки зору України, так? І українців. Порівнюємо. Ви погоджуєтеся, що ніхто з вас там не був, так? В Румунії? Так. Я спілкувався з румунами, безпосередньо співробітниками цієї. Чи можемо ми досвід румунський, наприклад, накладати на український? Я хочу зазначити, оце найцікавіше, те, що я вже більше 3 років намагаюся донести своїм колегам, і в тому числі і не своїм колегам, але партнерам з правоохоронних органів, не можна імплементувати, просто взявши, перенісши досвід іншої країни на ті умови, в яких існує зараз Україна. Тому що це зовсім інші умови, історичні, геополітичні, економічні, які впливають на імплементацію цієї реформи. Тому просто взяти і перенести неможливо, але взяти суть і накласти на ті реалії, що існують в нашій державі, можна. Правильно, в мене заперечень немає, я підтримую. На твою думку, Олександре, чому НАБУ не дають працювати? Все І досить... чи не дають йому справді працювати? Насправді, мені здається, що їм не дають працювати. На початку були моменти, те, що в них не вистачало досвіду, але це досить швидко пройшло. Я думаю, за півроку, плюс-мінус, вони вже освоїлись. Тому що ми спілкуємось безпосередньо, як і всередині громадянського середовища, так і безпосередньо з детективами НАБУ, співробітниками САП, прокурорами, які претендують на посади в НАБУ. І в НАБУ реально є можливість доводити почати до кінця. Єдине, що їм зараз заважає, це категорична політична воля вищого керівництва держави блокувати ті розслідування, які їм безпосередньо зараз не на руку. От коли ми говоримо про політичну волю керівників нашої держави, ви погоджуєтеся. Генеральна прокуратура України, Служба безпеки України – це вертикаль президента. Нема заперечень. Коли ми говоримо Служба безпеки України, Генеральна прокуратура України, ми маємо на увазі президента. За НАБУ нема чіткої вертикалі. Так, хто за НАБУ стоїть? Хтось може мені назвати? Ну, насправді Президент. ніхто не стоїть, але президент його назначав. Да, президент і посольство Сполучених Штатів Америки. Ми всі це знаємо. Це все суспільство знає, це не тільки я. Представники західних дипломатичних кіл, вони можуть стати арбітром у цій ситуації, так? Де всі між собою гризуться в нашій країні? Любомире, вони це все роблять протягом останніх 3 років. Вони більше навіть не те, що арбітром, вони нам нав'язують свою, як вам сказати, свою систему розстановки побудови правоохоронних органів в Україні. Це дуже погано. Ми можемо і повинні слухати їхні рекомендації, їхні поради, але ми повинні рішення приймати, так як говорить мій візаві Олександр. Олександр, да. ваша думка? Стосовно цієї ситуації, чи можуть західні партнери Посольства, виступати арбітром? Ні. Мені здається, вони можуть виступати репутаційно високими, поважними радниками нам і давати свої поради стосовно того чи іншої реформи. Але
єдиним арбітром в цій ситуації має виступати активне громадянське суспільство України, яке, на жаль, на сьогодні в зародковому стані і не так багато представників громадськості, які активно як відстежують ці події, так і можуть дати кваліфіковану оцінку. Тому що не вистачає того відстеження, розуміння процесуальних норм, якщо ми говоримо про розслідування НАБУ, Генеральної прокуратури або Служби безпеки України. Потрібно розуміти, в чому суть цих процесуальних норм, кроків, дій, а потім вже давати свою оцінку. Часто на форумах, так, от я слухав, на одному з форумів виступав представник Європейського Союзу, здається, посол Європейського Союзу в Україні. Він сказав, що першочерговим завданням для України є подолання корупції. І він назвав, у вас створені є органи антикорупційні, Національне антикорупційне бюро, Національне агентство з питань запобігання корупції, також ще і ще. Так? Він каже, що потрібно створити антикорупційний суд. І вам дані інструменти, з якими треба працювати. Так? Він там, здається, не вживав ні Генеральної прокуратури України, ні Служби безпеки України. Тобто, за цими словами ми розуміємо, що Захід вірить у ці новостворені антикорупційні органи. Ну, тут ви погоджуєтеся зі мною. Однак він сказав, що справді, коли модераторка його перепитала і сказала, а хто має бути відповідальним за це, що антикорупційна боротьба в країні провалюється. Прем'єр-міністр чи президент, він розвів руками і сказав, ну ви ж не є колонією. Суспільство. Наближаємося, Любомир, наближаємося. Чому? Ми наближаємося до держави, яка управляється знаходиться під зовнішнім управлінням. Ми вже скоро, якщо так їх ще два у нас відбудеться, у нас держава вона втратить свою самостійність. Я не є політик, не соціолог, ну як правник, хоч я на це все дивлюся. Тобто, представте собі, ми читаємо МВФ, ми вам даємо кредит, якщо чи макроекономічну допомогу, якщо ви створите антикорупційний суд. Я ж пам'ятаю, як той же Артем Ситник, він мене вибачає, що я на нього посилаюсь на прізвище, я взагалі не люблю посилки на осіб, але він заявляє, мене це дуже вразило. Йому задають питання журналісти, а чого ви не проводите переговори з народним депутатом судового профільного комітету з метою, щоб вони проголосували і вам надали право для самостійного зняття інформації телекомунікаційних автоматизованих систем. А для що мені з ними проводити переговори? Я буду розмовляти з посольством Сполучених Штатів Америки, я буду розмовляти з урядом Сполучених Штатів Америки, я в кінці буду розмовляти з МВС, вони їх примусять це зробити. Але тут може бути ситуація дай-задай. Ну, тобто дайте нам дозвіл, і ми з вами, тут ви розумієте, тут незалежність також буде велике під питанням. Олександре, якщо б Національне антикорупційне бюро могло проводити, так, слідчі дії і прослуховувати зв'язок, чи була б така ситуація, яка склалась з нами зараз? Насправді, просто-напросто можливо, пан Олексій підтвердить або навпаки скаже, що це неправда. Що ми маємо? В будь-якому випадку, навіть якщо детективи НАБУ отримують процесуальне право включатися в ці телекомунікаційні транспортні мережі, все одно хто фізично буде включати їх і відключати? Фізично хто це буде робити? Мені здається, що це колишній підрозділ Служби безпеки України, який фізично має змогу включати і виключати. Іншими словами, в будь-якому випадку, якщо там в тому ж самому Держспецзв'язку працюють люди, які схильні до злиття інформації, то існує ризик злиття інформації навіть за умови, що НАБУ буде мати окреме процесуальне право, згідно Кримінального процесуального кодексу, отримувати прослушку. Але її необхідно отримати. Це моя категорична позиція. У мене ще таке запитання. Так, от коли я слухав Генерального прокурора України, він там робив закиди, так, що агенти під прикриттям, вони там використовують... Ми сміялися вчора. Вони там використовують, так, наприклад, когось там запрошують випивати, алкоголь, чи, наприклад, щось говорять про наркотики. Я хочу про це запитати Олексія Баганця. Ну, так ж працюють агенти, погодьтеся. Звичайно. Для чого тут Генеральний прокурор України б'є на моральну сторону? Не повинен цього робити. Розумієте, якщо оперативні працівники їхні агенти... Ну вам не смішно це було чути з уст Генерального прокурора України, якого затримали в аеропорту Франкфурта, здається, так всі пам'ятають про те випадок? Мені стидно про те, що це говорив Генеральний прокурор. Ну, наприклад, жаль, він не є Генеральний прокурор, він є політик, і всі його дії, вся його діяльність направлена на одержання політичного піару з майбутніми там виборами, з майбутнім політичним своїм в державі і так далі. Мені обідно за те, що
наша ця влада, яка фактично прийшла, вибачте, на крові, вона все-таки зганьбила пам'ять тих людей, які загинули на площі. Сьогодні, ви знаєте, вже розповідають, що це був переворот, що це були там грузинські снайпери. В общем, все доходить до того, що все воно розвалюється. Тобто те, що тоді сформували громадську думку, на превеликий жаль, сьогоднішня влада дозволила це все зганьбити і розвалити. На превеликий жаль. Ну це такий відступ. А от в частині, як ви... Олексій, ми мусимо завершувати. Я дякую Олексію Баганцю, тричі заступнику Генерального прокурора України. Також дякую Олександру Лємінову, головному експерту антикорупційної групи реанімаційного пакету реформ. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після новин.